Тут ти будеш навчатись. І це тут. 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 І навіть тут. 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 І навіть тут. Тут. І саме тут. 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 Тут ти будеш гуляти. А це тут? Тут. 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 Тут пошта. І тут пошта. Тут ти будеш їсти. А це тут? Тут. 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 Тут ти будеш купувати. А також тут. Тут ти будеш в безпеці. І це тут. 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 А також тут. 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 Тут ти будеш жити. А це тут. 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 Це була демоверсія Снау. А якщо ти хочеш побачити повну версію, вступай до Снау.